Зброю на землю! Зброю на землю! Ми вийдемо зброю на землю! Зброю на землю! Сто третій, сто третій, стріляють! Відійшов, стоп! Не чіпай, назад! Стоп, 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 стоп! Наруч, там в***, але направляв на мене. Все, хай лежить. Все, хай лежить. Хай лежить, не піднімай, ноги ширше. Ще щось заборонене з собою є? Що в кишенях? Вон, в кишені фонарик. Бажайте, бажайте.